Рада вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». В Україні, за прогнозами метеорологів, переважатиме сонячна малохмарна погода. У західних областях триватимуть дощі. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 10 до 17 градусів тепла. Переважатиме східний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію в кожному регіоні України пропонують дізнатися за мить. У центральних областях України очікується сонячна малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 11 до 14 градусів тепла. Термометри у Вінниці та Черкасах покажуть 11-13 градусів. Вдень у Кропивницькому очікується від 12 до 14 тепла. На півдні країни синоптики прогнозують малохмарний сонячний день. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 11 до 14 градусів тепла. Термометри у Запоріжжі, Одесі та Херсоні покажуть 11-13 градусів. У Миколаєві та Сімферополі повітря прогріється до 12-14 градусів. У східних областях України погода буде малохмарною, опадів не передбачається. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 11 до 14 градусів тепла. Отже, ртутні стовпчики термометрів у Дніпрі покажуть 12-14 градусів. 11-13 тепла очікується у Донецьку, Луганську та Харкові. На заході України погода буде хмарною, дощовою, в Ужгороді можливі прояснення. Температура повітря загалом коливатиметься від 11 до 17 градусів тепла. Термометри у Львові, Івано-Франківську та Луцьку покажуть 12-14 градусів, 15-17 тепла буде в Ужгороді. У Чернівцях та Хмельницькому 11-13 градусів, 12-14 тепла у Рівному та Тернополі. На півночі України переважатиме сонячна малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься від 10 до 13 градусів тепла. Отже, термометри у Києві, Житомирі та Чернігові покажуть 11-13 градусів. 10-12 тепла буде вдень у Сумах. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині переважатиме хмарна з проясненням погода. Суттєвих опадів не передбачається. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 10 до 13 градусів тепла. Про погоду у Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Миргороді та Решетилівці покажуть 11-13 тепла. 10-12 буде у Хоролі, Шишаках та Диканці. Погода залишиться хмарною, без опадів. Температура повітря у Машівці, Нових Санжарах, Кобиляках та Козельщині становитиме 11-13 градусів. Метеорологи прогнозують малохмарну сонячну погоду. Термометри у Карлівці, Чутому та Котельві зафіксують 11-13 тепла. Вдень у Зіньковій повітря прогріється до 10-12 градусів. Переважатиме хмарна погода, можливі прояснення. Температура повітря у Семенівці становитиме 10-12 градусів. 11-13 тепла очікується в день в Оржиці, Глобному, Кременчуці та Горішніх Плавнях. Переважатиме хмарна з проясненням погода. Температура повітря у Гадячі, Лохвиці, Лубнах, Чорнухах, Порятині та Гребінці коливатиметься від 10 до 12 градусів. Погода буде хмарною, без опадів. У Полтаві у неділю 21 квітня синоптики прогнозують сонячну малохмарну погоду. Температура повітря по місту вночі становитиме плюс 3, плюс 5 градусів. Вдень очікується 12-14 тепла. Переважатиме південно-східний вітер 5-10 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 21 квітня Українська Православна Церква святкує вхід Господній до Єрусалиму. В Україні свято називають ще вербною неділею, бо до церкви на богослужіння приходимо з квітучими гілочками верби, як коли зустрічали у Єрусалимі Спасителя. Тож зі святом вас, нехай весна подарує чудовий сонячний настрій, тепло та мир. Я ж з вами прощаюся до наступної зустрічі. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».